Інтерест 2022 року. Що нового, а що зникло? Які зміни відбулися на Пінтерест 2022 році на 8.11.2022? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Пропоную вам таке коротке відео з переліком того, що зникло, а що прийшло на Пінтерест. Якщо я щось не вказала, додайте, будь ласка, в коментарях. Я в цьому відео хочу зібрати ось ці зміни для тих людей, які тільки розпочинають, дивляться за минулі роки та дивуються, що вони чогось на Пінтерест на даний момент не можуть знайти. Але на Пінтерест доволі часто щось змінюється. Тому ось цей перелік допоможе вам подивитися, що на даний момент, що на дану секунду працює дійсно на Пінтерест, а чого немає. І цього немає не тільки у вашому акаунті, а й у інших акаунтах інших людей. І так, що зникло на Пінтерест? Зникли виділені дошки, які можна було гортати на головній сторінці бізнес-аккаунту. Були такі дошки, можна було їх обрати 5 штук, можна було переключати. Загалом був доволі гарний, на мій погляд, аккаунт, але власники Пінтерест вирішили по-іншому. Зникла можливість сформувати головний банер із останніх доданих пінів. Тепер банер потрібно робити вручну. Також був такий доволі довгий час банер. Він був дуже зручний, було дуже цікаво. Він був під нахилом зроблені всі останні піни, які ви додавали. Було доволі цікаво. Але якщо ви хочете тепер ось такий головний банер, то треба в будь-якому редакторі брати свої піни, під нахилом їх додавати та формувати ось такий цікавий банер або інший вручну. На дошках зникла можливість обирати категорії. Тепер Пінтерест категорії обирає сам Пінтерест, а ми на це, на жаль, з вами не впливаємо. Що ще зникло на Пінтерест? Ваша стрічка стала загальною. Стрічка, яку ви передивляєтесь як клієнт. Її об'єднали. Зараз неможливо обрати тільки піни ваших друзів. Раніше можна було подивитися піни людей, тих людей, на яких ви підписалися. Про коментарі. На даному етапі немає можливості додати фото в коментарях. Лайки, реакції можна додати тільки до відеопінів. Хештеги загалом не працюють. Якщо ви маєте якийсь брендовий хештег, ви можете його додавати. А так, як раніше рекомендував Pinterest додавати перелік хештегів по головним вашим ключовим запитам в пінах і в коментарях, це зараз не працює. На жаль, це... Загалом ви будете витрачати на це час. Так. Що нового на Пінтерест? Зверніть увагу, це я помічаю і в своєму аккаунті, і в аккаунтах своїх клієнтів щодо просування. На мій погляд, на першому місці активніше всього зараз від Пінтерест просувається ідея піни та відеопіни. Піни, що створені на Пінтерест вручну у вашому аккаунті. Ось такі піни найкраще зараз на даному етапі просуваються. Тобто, якщо ви хочете розкрутити, зробити більш видимим ваш аккаунт, то ось вам що потрібно в першу чергу робити. На другому місці по просуванню фреш-піни. Фреш-піни – це ті піни, які ви робите з новим фотом, але з тим же самим посиланням на картку вашого товару. Тобто це пін номер 2, номер 3, який ви зробили через певний час, після того, як ви виставили ліст, наприклад, на Etsy, або виставили новий товар на своєму сайті. І після цього... Через деякий час, там, наприклад, через 2-3 неділі, ви зробили новий фреш-пін з першим фото і додали посилання, те ж саме посилання, той самий лінк на картку вашого товару. Потім під номером 3 йдуть щодо просування збережені піни, навіть з ваших сайтів. Що я маю на увазі? Будьте уважні. Перший пін, ідея піни та відеопіни – так найкраще просуваються піни, які ви створили вручну в вашому аккаунті, які ви робите вручну, не просто ними ділитесь, а заходите, додаєте фото, додаєте новий опис, додаєте нове посилання, і ви все робите вручну. А збережені піни – це ті піни, які ви зберігаєте навіть зі свого сайту, навіть чи з іншого сайту. Тобто, якщо ви маєте свій власний сайт, і ви там нажимаєте кнопочку, то це буде збережений пін, а найкраще просуваються створені піни на Пінтерест вручну. Так, збережені піни на третьому місці. На четвертому місці репости пінів. Репости ваших пінів та чужих пінів. Тобто, якщо ви робите
додаєте свій пін на свою дошку, потім робите репост на групові дошки на Pinterest, то якщо взяти перелік по просуванню, то це номер один по активності просування вашого піна. Тобто перегляньте, будь ласка, оці 1, 2, 3, 4, чого у вас більше, якої роботи у вас більше всього на Pinterest. Тобто якщо ви хочете активно попрацювати над своїм аккаунтом і зробити його більш відомим, то вас мають переважати вручну створені піни у вашому аккаунті, і це мають бути ідеї піни, відео піни, якщо у вас є можливість, або просто стандартні піни, які ви створюєте на Pinterest чи зі свого смартфону, чи зі свого ноутбуку вручну. Зверніть на це увагу. Що ще нового на Pinterest? Змінилась організація дошок, там трішки по-іншому, тепер їх можна укомплектувати, працювати з ними. І репости ще працюють краще, аніж дублікати пінів. Це відноситься до тих майстрів, які планують додавати спеціальні програми, які будуть начебто розкидати ваші піни. Зверніть увагу. Коли ви додаєте до якихось програм ваші піни, і вони автоматично розкидають їх по вашим дошкам, на які ви підписалися, то це не репости піни, це дублікати. І ось такі дублікати пінів, а вони працюють найгірше в порівнянні ось з цим переліком, що ми з вами говорили. Тому що дублікати піни, пінів, а це відсліджує Pinterest, він бачить, що це не перший пін, прив'язки до основного вашого піна, першого піна у вас немає, і виходить, коли ви створюєте от такими програмами дублікати пінів, ви начебто забиваєте простір, забиваєте інформаційний простір Pinterest, який фактично, піни, які фактично повторюються. А це Pinterest зараз не підтримує і активно не просуває такого плану піни. Так що майте на увазі, якщо ви хочете просування свого аккаунту, зверніть увагу, що за чим робити і яка робота має переважати в вашому Pinterest-аккаунті. І слідуючий пункт, який я хочу вам показати, це своя робота. У мене є книги про Pinterest українською та російською, Pinterest «Перші кроки». Я редагую весь час, намагаюся слідкувати за всіма оновленнями Pinterest, відображаю це в своїй книзі. Якщо ви тільки розпочинаєте на Pinterest, в цій книзі викладено сама система, в принципі, як працює Pinterest, на що потрібно звертати увагу і як потрібно просувати свої піни, як потрібно просувати свій аккаунт, які системи пошуку на Pinterest. І загалом там дуже багато скринів. Там картинки є і показую, що за допомогою скринів потрібно вам зробити, що вам потрібно відредагувати в своєму аккаунті, щоб він був на Pinterest видимим. Зверніть на це увагу, якщо ви розпочинаєте. Тобто просто додавати піни і ділитися з ними зі свого сайту, з однієї сторони, це непогано. Це плюс додаткове посилання, додатковий лінк на вашу картку товара. Це також ваші сайти на маркетплейсах піднімає, робить більш видимими. Але якщо ви хочете більш швидше розкрутити свій аккаунт, потрібно звернути увагу, як Pinterest загалом працює. Це окрема платформа і на ній є окремі правила по просуванню. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Якщо ви помітили, що я щось не додала про новини на Pinterest, що змінилося в цьому році, додайте, будь ласка, нехай нові майстри, які тільки розпочинають з Pinterest, також це бачили і не дивувались тому, що в них щось не працює. Це не працює у всіх нас. Дякую вам за увагу. Слава Україні!